Із Закарпаття у Відень, Прагу чи Кошице – потягом. Тепер це можливо. «Укрзалізниця» з'єднала область із європейськими містами. Відень – ЧОП та Кошице – ЧОП. Станом на зараз ці рейси ще знаходяться на формуванні, тому вартість квитків буде оголошена додатково. Також у співпраці з чеськими залізничниками ми плануємо призначення рейсу «Прага-ЧОП». Відень-ЧОП, Кошице-ЧОП починають курсувати з 11 грудня. Для зручності пасажирів в «Укрзалізниці» довелося змінити напрям руху і інших поїздів. Майже завершили формування нового міжнародного залізничного хабу в місті ЧОП. Тепер через нього, крім двох рейсів, які вже курсували, будуть курсувати ще 5. 4 з тих, які курсували раніше, будуть завернуті через місто ЧОП. І один новопризначений рейс Ковель-Ужгород також прямуватиме через місто ЧОП. Це дасть можливість пасажирам майже з усієї країни зручно пересісти по станції ЧОП на поїзди, які прямують далі за кордон. Обрали саме ці міста, адже це найпопулярніші напрямки українців. У топі ще й Прага. Міжнародний рейс з ЧОПа у чеську столицю теж незабаром вирушить. Та про дату початку його курсування буде оголошено додатково. Ми, закарпатці, взагалі привикли роз'їжджати. Я навіть в цьому році вже 2 рази була з Будапешта на літакові. Так що будемо подорожувати. Ну, поки місць, я би сказала, і в Талін треба, тому що там теж багато наших співвітчизників. В майбутньому нехай би самоліт був і прибалтійські страни, вже до Америки, до Австралії доберемося. Ужгородці новим міжнародним рейсам радіють. Сподіваються, це розвантажить автомобільні пункти пропуску і дасть можливість частіше подорожувати. Супер перспектива. Добре, що Україна зв'язана з Європою таким, ну, навірно, удобним маршрутом і поїздом. Фантастично, тому що ми можемо більше подорожувати і проводити більше часу за кордоном, звичайно, хотілося б тут, але це, я рахую, гарна ідея, що запустили. Нагадаємо, також в Ужгород тепер їздить і Інтерсіті. Він за 13 годин довозить пасажирів зі столиці. На сьогодні це найшвидший поїзд, що дає можливість доїхати з міста Київ до міста Ужгород та Закарпатську область загалом. Зупинки його на території Закарпаття розташовані там, де зосереджені найбільші популярні міста відпочинку. З 5 листопада в нас змінюється розклад руху поїздів. На вокзал Ужгород планується Інтерсіті. Він складається із трансформерів, це вагони-трансформери, вони Інтерсіті. І також, коли буде прямувати в нічний час, там будуть спальні місця. Також наразі в «Укрзалізниці» працюють над запуском потяга «Карпатський експрес». Це транзитний транспортний коридор через територію Румунії по широкій колії без пересадок. Маршрут прямування потяга планується – Ужгород до Івано-Франківська з проїздом до Румунії.